Выйти на орбиту. Земля, наш космічний корабель. Запрошуємо вас на його борт. Ми здійснимо подорож навколо Сонця. Вона триватиме рік. В кінці березня 1997 року нас відвідала комета Хейла-Боппа. Вона рухалася над площиною, в якій обертаються планети. Комету можна було побачити увечері, після заходу Сонця, а потім вона зникла. Куди вона полетіла? Коли комета була поряд з Землею, ми були ось тут. А 10 днів по тому, коли вона знаходилася найближче до Сонця, ми вже перебували в цій точці. За 2 місяці, протягом яких комета все більше наближалася до планет, Земля перемістилася ось в це місце, і ми вже не могли бачити її. Комета опинилася на одній лінії з Сонцем. А потім вона пройшла нижче площини планети і вирушила до найвіддаленіших куточків Сонячної системи. Коли комета знаходиться в напрямі Сонця, вона стає невидимою для всіх, але не для тих, хто дивиться цю передачу. Тут пройшла комета Свіфта-Тьотла. Вона віддаляється аж до Плутона і знову повертається до нас кожні 130 років. Комета перетинає орбіту Землі в тому місці, де наша Земля опиняється в серпні щороку. Земля розрізає хмару кометних піщинок, ніби автомобіль снігову завісу. Щоб побачити їх, треба дивитися вперед. Але де він, той перед? Де він на Землі, яка обертається навколо своєї осі? Щоб дивитися в напрямі обертання Землі, треба завжди стояти так, щоб Сонце було ліворуч. По півночі, дивлячись на південь, ви повертаєтесь спиною до Сонця. А щоб воно було ліворуч від вас, поверніться наліво, на схід. Так, тепер ви дивитеся вперед, в напрямі кометних решток. Ближче до півночі падаючі зірки мали б з'явитися на відстані ширини 3 долонь над горизонтом, але так як Земля обертається і настає ніч, ви повинні дивитися в напрямі південного сходу. Місце, в якому з'являються падаючі зірки, піднімається все вище і вище над горизонтом. Найбільше падаючих зірок ви зможете побачити вранці, бо саме вранці будете дивитись в бік радіанта, уявної точки, звідки, як вам буде здаватися, вилітають падаючі зірки. Інші комети прилітають далі від Землі. Це стосується, зокрема, славнозвісної комети Галлея, яка повертається до нас кожні 76 років. А кометі Хейла-Боппа, яка пройшла поблизу Сонця в березні-квітні 1997 року, знадобляться тисячоліття, щоб повернутися до нас. Може, вона вже і пролітала недалеко від нас 3000 років тому. Про це можна буде дізнатися через 3000 років, якщо, звичайно, вона повернеться. Є й такі комети, що опиняються у власній пастці, як, наприклад, комета Шумахера-Леві, яка в 1994 році пройшла дуже близько від Юпітера. Під впливом величезних сил тяжіння Юпітера вона почала обертатися навколо гігантської планети по орбіті, що весь час зменшувалася. Різновекторні гравітаційні сили рвали її на шматки, і зрештою ядро комети вибухнуло. Під час чергового оберту уламки комети один за одним зіткнулися зі щільною газовою атмосферою Юпітера і припинили своє існування. А чи є загроза подібного зіткнення для нашої планети? Це малоймовірно. Але під час свого наступного візиту комета Свіфта-Тьотла пройде дуже близько від нас. Під час останнього побачення Землі з цією кометою, астрономи розрахували, що вона повернеться до нас у 1984 році. Але довірятися кометам не можна. Нагріті Сонцем, вони викидають величезну масу газів і пилу. Це змінює їхню траєкторію і, звичайно, час повернення. Комета Свіфта-Тьотла повернулася до нас з 8-річним запізненням, лише в листопаді 1992 року. Комета перетнула нашу орбіту, але в той час ми були далеко від неї. В цій точці перетину Земля опиняється щороку 12 серпня.
Але не забуваймо, наступна зустріч з кометою передбачена на 14 серпня 2126 року. Земля буде на цьому перехресті двох орбіт 12 серпня, як і щороку, на два дні раніше, ніж комета. Якщо комета прибуде, як і передбачають вчені 14 серпня, то все буде гаразд. Ми проскочимо перед кометою. А якщо вона прибуде на два чи три дні раніше, тоді нашим нащадкам гарантована не найприємніша зустріч. До наступної зустрічі, щасливої подорожі, всі на орбіту.